Кожний день стріляють. Кожний день. Діти не їздять, звісно, бо страшно. Та й дітям там страшно, і в Харкові страшно, і в Тростянці. Дуже було тяжко, коли нас обстрілювали, все це незрівнянно, ще коли сам у хаті. Відчуваєш себе піщинкою в цьому світі, розумієте? Коли реве так, що не можна розказати як. Не можна розказати як. Просто аж вдавлює тебе в кроваті. Я не знаходила нічого краще, як вийти краще на двір. Кожного своя реакція на це. Я повинна стояти і бачити, куди тікати. Село Бранцівка розташоване на околиці Краснопільської громади. Йому майже 400 років. Назва села походить від прізвища його засновника – пана Брянцева. Спеціалістка Краснопільської селищної ради Ольга Голуб розповідає, сторіччя тому бранцівці жили понад 1000 людей, зараз 180. Роботу мають 18 з них, працюють у селі, в магазині, в будинку культури та в сусідніх населених пунктах. Решта людей без роботи, каже пані Ольга. Хто працездатного віку проживав з пенсіонерами, то пенсія та орендна плата за паї. Хто держи, утримує в господарстві корівку, ну їх у сьогодні на наше все село 20 голів тільки. Молоко закупляють по 9 гривень літра, приїжджає до нас із Писарівського району, закупляє молоко у людей. Оце з чого живуть люди. Город маємо, земельну ділянку, на городі працюємо. Зараз весняні роботи вдома, за грибти, підрізати яблуньки, треба поприбирати гілочки, все таке, треба працювати. Все життя пропрацювала в колгоспі, коли був колгосп. А сьогодні, на жаль, робити ніде і війна. Раїса Карпенко працює у сільській бібліотеці. Говорить, з початком війни читачів стало значно менше. Одиниці ходять. Не те, що ніхто не ходить. Ходять ті, хто кому треба, хто читає, хто любить книгу, ті ходять. Жінки про любов читають. Зараз ж такі романи зараз про любов. Катерина Савченко працювала у місцевій школі вчителькою початкових класів. Кілька років тому школа закрилася через нестачу учнів. Тепер роботи немає, пані Катерина вдома виховує і навчає онуків. Фінансово важко і морально важко за цей рік. Відчуваю, що дуже здало здоров'я, постарів. Хвилююся взагалі за країну, за своє село в частності, тому що ми тут близько знаходимося, і, як можна сказати, в епіцентрі подій. Жінка згадує початок вторгнення, коли селом їхали російські танки спочатку на Тростянець, а потім назад. Коли вже її гнали останню, з Тростянця, а я стояла на порозі і милувалася в комах краєвидом, коли летять різнокольорові ракети. Я ж не розуміла їхніх сигналів, це ж для військових вони щось же значать. Ну просто і страх, і здивування. Ніколи такого в житті не бачила і не думала, що таке доведеться ще бачити. І одна з них прямо опускалася мені до рук. Я думала, мені руки опече так от. Ну ні, воно згорає до землі, коли долітає. Родина Ольги Близнюк приїхала у Бранцівку з Харківщини, рятуючись від обстрілів. Жінка розповідає, кілька місяців їхнє село Циркуни було під окупацією, потім на лінії фронту. Виїхали, як тільки з'явилася можливість. Я от сюди родом, от ми приїхали до батька. Тут було поки спокійніше. Сьогодні бачите, що і тут робиться неспокійно. Колись було квітуче село, було багато роботи. Я і працювала кухарем на тракторній бригаді. А зараз все розвалилось, нема нічого. Осталися пенсіонери доживати свого віку. Бачите, футбольне поле колись було, футбол грали. Пані Ольга розповідає, чоловік тепер працює дистанційно, а в неї роботи немає. Донька продовжує навчатися у Циркунівській школі онлайн і сумує за домівкою. Тут приїжджає подруга, але вона дуже рідко приїжджає, а в лютому зовсім не приїжджала і була сама. Як тільки вечір, так і поїхали додому. Однокласники, все. Теж вони пороз'їжджалися по всьому білому миру і в Англії. І навіть де в тебе є ця подружка? В Австралії, кажеться. Так що розкидало багато в Німеччині, в Польщі. Є вже і в церкву не повертовуються, є дітки з класу, які вже проживають
вдома. Ну, тоже, то періодично, то виїжджають, то приїжджають. Весною поїхали, його рот посадили. Ну, прилетіли С-300 і поїхали ми обратно сюди. Ну, осінню поїхали, теж все убрали і приїхали обратно. За границю ні, додому хочемо повернутися. За словами Ольги Голуб, з початком війни в Бранцівку з інших регіонів приїхали близько 10 людей. Майже стільки ж виїхали. В основному ті, кого забрали діти у безпечніше місце. Але більшість місцевих виїжджати не хочуть. О, а куди виїжджати? Поки що ні. А куди їхати? Дома в нас поки що порядок. А готовимось. Готовимось. До чого? До того, що може прийти і виїхати. Поки що ще світ є тут. І... вода. А як оцього не буде? Сподіваємось тільки, щоб перемогти. А як? А діти за що воюють? Син теж ж воює. А ми чуємо, як зриваються, як прильоти, як то. Ну, ми вже привикли. На початку вторгнення кілька десятків будинків у Бранцівці були пошкоджені обстрілами. Частину господарів відремонтували самотужки, частину – за допомогою селищної ради. Також матеріали і речі для місцевих жителів надавала гуманітарна місія «Проліска». Вона ж організувала і транспортне сполучення з Бранцівкою у військовий час. Єдину маршрутку, яка їздить сюди раз на тиждень. Олена Рашевська, Лариса Дученко, Суспільне, новини Сумщина.